Україна. Створити міністерство промисловості. Із таким закликом до глави уряду звернулися учасники парламентського круглого столу, де обговорювали стратегію розвитку вітчизняної промисловості. Водночас роботу міністерства економіки, яке б мало опікуватися цим питанням, визнали незадовільною. Чому так, знає Павло Тирський. Прохідна зовмашу наприкінці робочої зміни. Замість натовпу людей – лише поодинокі працівники, які залишають колись одне із найбільших оборонних підприємств України. Робота поки міська є. До іюня будемо працювати. Ну, а там незвісно, що буде. З 2015 року підприємство фактично не працює. Сподівань на краще у азовмашівців все менше. Банкрутство, розпродаж майна за борги, приватизація – це один із ймовірних сценаріїв, який чекає на Азовмаш. Одна з причин – відсутність держзамовлень та державної підтримки. У такій ситуації сотні великих українських підприємств. Україні потрібні конкретні інструменти розвитку промисловості, які здешевлюють кредити, які надають податкові стимули, які збільшують ринки для українських виробників і кордоном і в Україні, які знімають бар'єри і демонополізують економіку. Таких ініціатив сьогодні з боку Мінекономіки ми не бачимо. Тож парламентарі взяли ініціативу у свої руки. Розробили низку законів, зокрема про створення експортно-кредитного агентства, розвиток індустріальних парків та обмеження вивозу за кордон деревини та металобрухту. Це крок до перетворення України із постачальника дешевої сировини на продавця готової продукції. Втім, висока ціна українських товарів робить їх неконкурентними на світових ринках. Тут є питання налогообложення, ми платимо більше, ніж наші конкуренти. Тут є питання процентної ставки банків. Все-таки у нас процентна ставка в гривні 17-20, в валюті 12, а наші конкуренти платять 5-6%. Не виживе Україна при таких умовах. Здешевити кредити для промисловців мало б експортно-кредитне агентство, але його створення затягує Мінекономіки, твердять у Федерації роботодавців. Три країни разом з Україною в Європі не мають експортно-кредитного агентства. Соромно за те, що в нас цієї інституції немає. І соромно за те, що там 200 мільйонів гривень на статутний капітал. Промисловці ж пропонують збільшувати збут української продукції на власному ринку. Парламентарі вже й законопроект підготували. Купуй українське, плати українцям. Завдяки ньому більше вітчизняної продукції буде продаватись за держзамовленням, зокрема для потреб залізничників. Строительство нових вагонів, модернізація железнодорожного полотна і взагалі модернізація всього того, що зв'язано з железною дорогою, создасть существенний спрос на всі металопроизводящі, металообрабатуючі підприємства. Відповідно, создасть спрос на продукцію металургів. Найбільше критики у бездіяльності та навіть саботажі у розвитку вітчизняної промисловості на круглому столі лунає на адресу Мінекономіки, а першого заступника міністра навіть пропонують звільнити. Я вдячний, дуже повчальна для мене подія, мені дуже сподобалося, дуже сподобалася критика. Будь ласка, подавайте пропозиції і ми будемо намагатися максимально конструктивно до цього підійти. Учасники круглого столу визнали роботу Міністерства економіки незадовільною і вже звернулись до глави уряду створити окреме міністерство, яке буде опікуватись саме питаннями розвитку промисловості. Також наполягають і на ухваленні законів по промисловому пакету реформ. Зокрема, перегляду митних тарифів. Павло Тирський, Валерій Савицький, Борис Яковенко, Віталій Шостак. Сьогодні канал Україна.